Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео починається прямо з машини. Я їду на базарчик, на ринок їду, за олією чорного кмину. Я вам показую періодично, як я її вживаю. І мама почала моя пити, їй подобається дуже, хоча вона на смак дуже специфічна. І за олійкою гірчичною ми смажимо. Потім мені потрібно знову з'їздити до своєї квартири. Подаруночок мені приїхав із Франції. Моя подруга, дуже близька подруга Вікуся, передала мені подарунок на день народження. Я їй теж дещо підготувала. О, завчаїк. Ще потрошку згортається. Я сподіваюся, що я встигла. Не встигла. Тут у нас є горючок такий, де люди самі давлять масло, олію і продають. Зараз покажу, хто в Черкасах будете знати. О, ось він. Номер два. Це олія. Всяка разна. Ух, хотіла вам познімати, але на базарі це дуже важко робити. Тому не знімала. Але я купила два пледи. Хорошо, що я вчора все передивила, всі варіанти. І це я утрамбувалась. І купила сьогодні два. Я взяла за умовою, що один, можливо, завтра поверну якийсь, а можливо і два. Поміряю і цей. Бачите, як я хотіла. Рижий, такий коричневий рижий він. О, отакий колір трошки зараз передає. І отакий майже білий. І всередині він овчинка. Дома покажу. Так, і там олія і всяке ще багато всього ще купила. Мак купила, мені навіть кутю пропонували купити, але я сказала, що ні, кутю ми самі зробимо. О, червоні руки, вмерзли пальці, бачите, відходняк, коліки. Чого було не вдягти перчатки? Думала, тільки за олійкою все. І зачепилась. Фу. Зараз прийшла, купила олії, потім вже повертаючись до машини, пригадала, ой, помідори, ладно, повернусь, куплю помідори. І йшла за помідорами, прохожу плед. О, це ж той плед, який мені сподобався, я потім шукала на Аліекспрес, такі самі, поняла, що ціни навіть дорожчі там, чим тут зараз продають. Думаю, може купити цей плед, а вже з Артемом говорила, він сказав, що бери, якщо він точно підійде, то бери. А откуда ж я знаю, точно він підійде чи ні? От, я їм кажу, там дві жіночки продавчині, кажу, давайте так, я візьму, і там один, і другий зразу дивлюсь, ой, оцей хочу теж, візьму два, а завтра, якщо що, принесу один, а може й два, якщо, кажу, не підійде. Ні. Такі, ладно, кінець дня вже базарного, хорошо, беріть. От, то я забрала. І довольна, як слон. Приїду додому, будемо з вами міряти і вирішувати. Який залишати, а який назад везти, а може і два залишати. Один там, другим укриваєшся. Прям зараз дуже актуально, хочеться в плед завернутися. Так, але мені ще треба по справах з'їздити туди, куди я вам розказувала, а потім вже додому. Так, я вже вдома, розпаковую посилочку від Віки. Ще не роздивлялась, от про вас дивимось. Так, це у нас сумочка така. Шопер. Клас. Я обожнюю шопери, ви знаєте. І Віка, мабуть, теж знає. Тому така штука мені дуже подобається. Дуже класний колір. Теж це мішковина, таке натуральне. Все, ой, супер. Клас. Люблю такі еко всякі штуки. Вікуся, якщо дивишся, дякую. Подобається. Тут
Бачу, для мами Тетяни Володимирівни. Так, ну це ми з нею розмітаємо. Я зараз до неї теж заїду. Червона коробочка. Як гарно! Цікаво, її можна при всіх відкривати? Ну, якщо що, я виріжу. А, як мило, Боже! Зараз покажу. Ой, це ще й пахне якимось ароматом. Віка, ти чим надухала це? Клас! Яка прелість! Пухнастики такі. Чудо ти! Так. Ха-ха-ха! Так. Боже, Фіка, ти чим духаєшся? Приємно. Так, ну це треба міряти. Це халатик такий. А. З рукавчиком. Так, рукавчики. І серденько тут на спині. Та ти що, сексі? Клас. Клас. Клас, Вікуся, дуже гарно. Я приїду додому, обов'язково поміряю. Ну, я впевнена, що це підійде. Клас. А зараз поїду до мами. А, і ми розпакуємо оцю коробочку з мамою. Вікусь, я тебе люблю. Ти ж знаєш. Так, я вже на заправочці. Я заправляюсь на перончику. Майже на 2000 гривень заправилась до повного. Тепер буду кататися аж пару тижнів. Ладно, ну може 3 тижні хватить мені. А коли я приїжджаю до мами, вона мені дає тепер такий костюмчик, бо я вічно в чорному приїжджаю, а оця подруга до мене тулиться, і я потім не можу все це відчистити, да, Кеть? Да? А вона прям як відчуває, що я не хочу, щоб вона підходила, і така, і от так от пройде повз мене в чорному, і все, і потім витащити це все неможливо, да? Да, ти знаєш? Так що тепер я от. А мама дивиться дуже класний фільм. Обожнюю цей фільм з Брюсом і стоматологом. Ой, вообще просто. Здільничаю цілий день. Зараз... Я там попакувала мох, все, але навіть на почту не поїхала. Так, розпаковка. Це тобі. Це тобі, Вікуся, передала з Франції, я не знаю, що. А, мені Вікуся передала? Да. Кеті, ти поняла те, що це мені, а не тобі? Там написано Таня. Ага. Ти Таня? Ой. А, да, там, мабуть, щось з'їдобне. Да? Ага. Так що давай. Так, зараз будемо розпаковувати. Кеті. Ти посмотри. Я буду розпаковувати, Віка, ну... сама, без тебе. Кеті вирішила зробити вже розпаковує, дивись. Вже тут у мене йде розпаковка. Хто це тут розпакує? От так, помічниця, давай. Ага, все понятно. Так, да, як там далі? От так. Угу. Так. Нормально, її можна на огляди брати, да, на розпаковку. Да, на ага, за вірьовочку краще, да? Краще за вірьовочку. Ні, так, ну, а що ж там таке? Ну там же ж не ковбаса, я думаю. Ну. Так, тут у мене помічниця. Угу. Ну, щось таке смачне, мабуть, таке дуже. Ну, як вона знає, воно так запаковане. Ну, все. Кеті.
Ну дуже ж запаковано. Як вони? Та що ж там таке показує? Та откуда ж я знаю, що ж стоїть? Злізь. Кеті. Ей. Терпіння. Угу. Так, значить, ми розпакували. Це дуже смачні конфети. Шоколадні. Кеті. Ось такі. Кетя тут на мене чуть ли не запрыгнула, коли я ось погавлю. Ну, дуже смачно, да. Дуже смачно. Кетя. Хоча вона до солодкого спокійна, я вам скажу. Да, це вже... А це прямо, це що це таке? Кеті, а нам бігом злазь. Ужас якийсь. Це я не бачила, щоб вона ще за стол запригувала. Да, це вже просто вже дуже. Барометр зашкалює. Ну, да, да. Я пішла ще за порцією. Без тебе. Так, ми звичайно будемо, вона розчекала. Дивіться, яка прикольна штучка. Клас. Да. Зайчик. Ой-ой-ой. Да, пахне дуже сильно, да, Кеті? Дуже сильно пахне. А це яка смачна? Реально. Маленький кусочок. Та не можна тобі багато солодкого. У нас вже вечеря. У нас тут овочі тушковані і котлетка. І червона ікра, яку тільки що перевіряли. На справжність. І виявилось, що не справжня. І виявилось, що гівно. Да, мама знімала собі на канал, подивіться. У неї кому цікаво. Так, а це у нас капустка, помідорки, імбірчик, хлібчик. В общем... Підсунь до себе ближче стіл, бо незручно. Так, до речі, казали мені. Купіть собі стіл-трансформер. Ось, є у нас стіл-трансформер, але незручно, бо оце, що так сидиш, і оце впирається. А я люблю туди витягнути ноги. Ну, в общем, це так, отак от, ну, іноді можна, а на постійно, то ні. Так, всім смачного! Вже поїла, чули? І все, і сіла, і не пристає. Бачите, яка у вас вихована собачка. А це морожені були, чи це ти? Морожені були, так. Да. Ага. Ну, морожені теж хороша штука. Ну, щось я оце. І котлетки з магазинчику знаю, так? Так, так. От так розслабляє, коли нема мужика, так? Да? Так. Да. От і я. Бач, ходжу до тебе вже в гості на вечерю. Їду вже додому, повечеряла в мами. Ох, і оце так виїжджаю. З двору, бачите, тут не розчищено було. Воно все зараз підмерзло. Опс, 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 опс. Американські горки прям. Так, зараз треба знайти найкраще місце на парковці. Для мене є найкраще місце на парковці. Все запланувала собі. Пропустиш мене? Давай. Хорошо. Дякую. Дякую, аж підскакую. Що там у нас? Чого їдемо? Квартира от в цьому будинку. Артем от в тому. Так, а я хочу тут заїхати запаркуватися біля свого. Там у нас більше вільного місця, там ще менше людей живе. Тому простіше знайти місце. О, і ворота відкриті. Замечательно.
І місця є навіть. Да. Ще й багатенько. Чудово. Я ж казала, найкраще місце на парковці є. От так і є. Я вже вдома притягнула всі свої пакети, катомки. Знову мене, дивіться, от коли я перестану їздити з такими великими сумками. Знову притягнула дещо зі своєї квартири. Так, ну що, бачите, як я вдягнула спеціально, щоб зверху накинути класний халатик, який мені сьогодні подарували. Так. І зараз будемо приміряти. Оп. Опс. Так. Боже, на мою руку довгий рукав. Оце вообще неймовірно щось. Бо у мене руки довші, ніж у людей. Коротше, я вже казала і не раз, мабуть, у своїх логах, що у мене постійно короткий рукав. У всьому, що з рукавом, у мене він короткий. Тут мав бути він, мабуть, отакий, знаєте, по плану, отакий. Тому що, ну... 3-4 сантиметри у мене зазвичай він укорочений завжди. Так, ну там же є зараз поясочок, зараз є ще. Ага. І серденько. Серденько. Думаю, що так видно. Прикольно. Прикольно. Клас, мені дуже подобається. Зараз ще поясок втягну. Блін, ну реально крута штучка. Дуже подобається. Клас, Вікуся. Я сподіваюся, мій подаруночок тобі теж зайде. Але я не скажу, що там. Я думаю, мені сюди треба такий шортиками костюмчик. Маєчку, шортики коротеньку, і тоді буде класно. Дуже подобається, взагалі. Клас. Це я свою ночнушку вдягла, просто підкотила її, бо вона в мене довга. Отака. Ні, клас, взагалі, кофточка. Дуже приємно. Дякую. Ну, а поки що теплий халатик, теплий, комфортний, тому що все ж таки зима на дворі. Хоча в квартирі взагалі тепло, мені подобається, я босою хожу, бачите. І все чудово. Так, ну що, давайте тепер поміряємо пледик, да? Зараз у нас чорний отакий, з всякими штуками, які тут налетіли за день. Зараз я його приберу і приміряємо спочатку ось цей. Ось цей. Оп. Складаємось. Хто не хоче плед купити? Оцей. Красивий, звісно. Не? Непростий, непростий. Так, читаю ваші коменти сьогодні. Ну, звісно, коли я читаю коменти корисні, я вже до того часу встигаю зробити те, про що ви мене попереджаєте в тих коментах. Тому що відео виходить, і ви починаєте це писати вже, ну, трошки пізніше, я встигаю наробити діл. От, наприклад,
як оцими пледами. От, я вже, звісно, прочитала в коментах, що це не найкращий варіант, що вони дуже сильно швидко замусолюються. І трошки мокрий зверху, капало дощиком. І, типу, хто купив, то не задоволений такими пледами. Мені навіть в Інстаграм скидували фотки дівчата. Вологі трошки. Ну, зараз хоча б колір примірюю, але все одно дякую, що ви мені пишете, бо я ж домовилась, якщо мені там, типу, він не підійде, то я його принесу назад. Тож завтра відтарабаню назад ці пледи, бо от кажуть, що оця сторона, ну дійсно, вона замусолюється, мабуть, швидко, бо він от вже такий, не як нова овчинка, знаєте, така, такий затертий. Я ще там бачила, що він висить такий. Ну, думаю, може то, що на вулиці, що волого, що треба, щоб він розтрусився трошки. А потім почала читати коменти і поняла, що не в цьому справа. Так. Де він у нас ширший? Отак. Ну, його, звісно, простіше набагато застілати, однозначно. Але все ж таки малуватий він такий. Навіть якщо він би мені сподобався, бачите, впритик. Мені хочеться, щоб плед звисав з країв. Зараз я покажу, в чому питання. Ну, по кольору, до речі, мені подобається. Єдине, що я б хотіла, щоб він був більш такий, більший, довший. Отак, краєчки, щоб були, щоб закривали. Ну, я, звісно, можу одіяло прибирати, щоб там не виглядало. Але мені здається, що все одно, ну, красивіше було, якщо б він був довший. Я зараз на один бік перетягну, щоб зрозуміло було, як воно буде. Бачите, і тут ще менше я залишила. І тут мало. І я б хотіла, щоб можна було сюди закот зробити. Ну, типу, отак. Але з обох сторін бажано. А то так якось... Ні, ну на краняк, якщо, звісно, оце виглажене буде красиво, да, то можна і от якось і так кидати плід. От, ну, теж варіант. Я так закатила, щоб показати, начебто дивлюсь і непогано. Да? Так, а по кольору? Так, дивимось в інтер'єрі. Так, синю тряпочку треба прибрати. Навіть тряпочки треба підбирати в інтер'єр. Це я протирала екран телефону. Бачите? Все. Так, оп. Мені подобається. Так, наче там дійсно там окрема зона, тут окрема зона, так? Да? Угу. Як вам? Непогано. До речі, навіть отак непогано. Ну, типу, що він просто збоку лежить на уголку, не на все ліжко. Може, дійсно не треба такий великий плед шукати, як я збиралася. Гляньте, абсолютно нормально виглядає. Чи мені так вже здається? Я вже заплуталась з цими пледами. Наче хорошо. Ця подушка мені не подобається. Оця. Прибираємо.
Ну, тепер треба другу подушку. А вона у мене на квартирі. Одну тільки привезла. Так, ладно. Запам'ятали, да? Зараз інший покладу пледик. Зараз покажу вам ще оцю якість. Отут, от. Бачите, отака вона. І от мені кажуть, багато хто написав, що оця штука дуже замусолюється і така стає неприємна. А, і що все на неї чіпляється і дуже важко зібрати. Навіть якщо в хімчистку здавати, все одно воно не цей. Ну і так, да, воно і таке, звісно, не натуральне. І я розумію, про що мова йде. Ну... Непогано. Не прям, щоб я сказала вау, клас, але мені подобається. Ну, ще можна отак не закочувати ту штуку. Ну, мені так не подобається взагалі. Ще один мінус, про який мені теж казали, що з нього отаке сиплеться. Ну, мені здається, що це, звісно, не постійно воно має так бути, я сподіваюся, да? Чи як? Чи це постійно? Воно ж повитряхується все і все, і перестане. Так, біленький. Зараз його постілю. Ну от, світлий, майже білий він. Мені не подобається, одразу кажу. Сам по собі колір дуже красивий. Я обожнюю цей колір. Мені він дуже подобається. Він не білий, він такий, ну, молочний. Але взагалі не підходить у цей інтер'єр. Хоча я думала, що ну, буде більш-менш нормально. Ну, зовсім, да? Таке щось. Це ж надо. Але я вам хочу... Ну, зараз я ще закачу, покажу, як воно. Я одразу ті варіанти, які більш красиві, роблю. Більш сучасні, скажімо так. І одразу зараз прокоментую те, що мені писали підписники, у яких є такий плед. Бачите, оця частина, от в цьому пледику, дуже класна така, да? Овчинка прям супер така, вона прям хочеться її трогати. Той другий плед, рижий, він такої ж самої якості. Внутрішня частина один в один, але вона зовсім вже інша. Оцей вони дістали сьогодні зі складу, а той у них повісив кілька днів, ну, висів, тобто терся. Терся об себе і об інші пледи. І я зараз покажу вам різницю. Дивіться, яка різниця. І це не через колір. Це саме от він затерся. І мені скидували фотки, який він потім ще стане. Це він новий. Він такий стає некрасивий якийсь, ну дуже скотаний, як старий-старий, знаєте. І дуже швидко це відбувається, судячи з того, що оцей плед ще новий, да? Ну, він може там тиждень висить просто, да? А той сьогодні виставили. От, значить, на це ліжко треба отакого кольору, як попередній плед, і обирати щось інше за якістю, не знаю, що це буде ще. Може, порекомендуйте, може, у когось є дуже класний, якісний, ну, от, і довговічний, да, довго-довго, коротше, той, який буде довше зберігатися, можна який прати, хоча мені сказали, що цей так класно преться, вообще, в обслуговуванні дуже легкий, ну, мені здається, що оця штука скатається дуже швидко, як тільки я його
постираю. Якість тут поліестер. Поліестер. Тобто він повністю штучний. Отакий у мене сьогодні вложик про пледи, про подаруночки. І я вже вдома зараз, не знаю, какао якесь собі зроблю. От, і буду монтувати вам це відео. Дякую всім величезне за ваші коментарі, підказки, те, що ви мені, ну, дійсно, іноді просто я запізно це бачу. Але все одно у мене є потім шанс виправити свої помилки. І класно, що у вас у мене багато, багато, значить, досвіду, тобто багато людей, які вже через щось проходили, через що я не пройшла, і ви мене можете попередити. Це дуже зручно, знаєте. От, так що в блогінгу є плюси однозначно, ну, і їх набагато більше. Звісно, є і мінуси, і вони такі суттєві, але де нема тих мінусів? Вони є кругом. Мені подобається блогінг, подобається те, чим я займаюсь, подобається з вами ділитися своїм життям, подобається читати конструктивну критику, а на хейт я вже звикла, її уваги давно не звертаю, просто всі йдуть в бан. Без всякого гризіння совісті, знаєте, сумління. От, до корів. Пригадала. Без усіляких докорів сумління йдуть в бан всі хейтери. Все. Дякую за перегляд і всім до нових відео.